Доброго ранку. На часі новини у студії працює ведуча Ірина Аріон. Трьох водіїв, що керували автівкою у нетверезому стані, затримали цієї ночі патрульні у Хмельницькому. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції області Євген Нікітенко. За його словами, жодної аварії наразі на автошляхах області не сталося. Хоча традиційно патрульні фіксували порушення правил проїзду перехрестя, кермування без паска безпеки та розмови по телефону під час керування автівкою. На службу 102 надійшло майже 4 десятки викликів. Семеро дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення закладу Лідія Ланкевич. За її словами, на світ з'явилися 5 дівчаток і 2 хлопчики. Найменша вага новонародженого – майже 3 кілограми, найбільша – 4 кілограми 100 грамів, повідомила Лідія Ланкевич. Другий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» 28 вересня стартує у Хмельницькому. Учасниками фестивалю, каже його директорка Тетяна Родіонова, будуть відомі перекладачі, літератори, поети, музиканти, менеджери культури та видавці з України і ближнього зарубіжжя. Безумовно, нам сподобалося. Це, правда, був такий пілотний запуск, скажімо, та власними силами. Цього року в нас є вже більше підтримки. У нас є підтримка Українського культурного фонду, фонду відродження, тобто вже є якісь партнери, завдяки яким ми можемо далі продовжувати більш масштабно, більш якісно робити цю подію. Подивую цікавою програмою, однозначно, в нас буде дуже багато учасників з різних міст, навіть не тільки з України, а в нас буде україно-німецький проєкт «Ландшафт» на відкритті ввечері в перший день, в п'ятницю, і кожен день буде завершуватись якоюсь такою цікавою музично-літературною подією, яка, думаю, сподобається багатьом глядачам. У програмі фестивалю, каже Тетяна Родіонова, фахові та мистецькі події, презентації новинок перекладної літератури, дискусії з відомими літераторами та перекладачами, зустрічі з видавцями і менеджерами культури. За словами учасника фестивалю поета-перекладача Генника Білякова, особисті зустрічі з колегами впродовж кількох днів дають більше, аніж переписка в соцмережах впродовж року. Це, по суті, зараз єдиний перекладацький фестиваль, настільки фаховий, і він відбувається децентралізовано в Хмельницькому, не в якомусь великому місті, як Київ, наприклад, чи Львів. І це, насправді, радує, і мені цікаво сюди приїхати. Це, в першу чергу, нові знайомства, і це можуть бути знайомства як з колегами, так і з видавцями, і що потім призводить до можливості роботи, нових якихось ідей. Тому для мене так, це будує ком'юніті. Ми можемо зараз бачити тих, хто працює з нами, але просто люди збираються в одному місці на одну таку подію велику і таким чином можуть в одному місці комунікувати віч-навіч, а не через Фейсбук чи якісь інші соцмережі. Цей поет-перекладач учора в книгарні «Є» презентував свою поетичну збірку «Так чи інакше». Вона вийшла цього року, тому зараз перебуваю в такому міні-турі з презентаціями. Приїхав зразу з Львова вчора, будемо робити тут презентацію у вашому місті і потім на Київ. Це збірка поезії сучасних верлібрів, а на аудиторію розраховую 18+. Наш канал висвітлюватиме події фестивалю, адже, нагадаю, Суспільне телебачення UA1 – інформаційний партнер «Транслаторіум». Сьогодні з 10 до 19 години через знезараження водопровідних мереж вода у Хмельницькому буде непридатною для споживання. Про це повідомила інженер-еколог міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Надія Поляк. За її словами, знезараження проводиться гіпохлоритом натрію у розрахунку 10 мг на літр. Після 19 години вечора крани необхідно відкрити на кілька хвилин, аби зіляти воду. Нагадаю, це планове знезараження водопровідних мереж, які працівники міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» проводять двічі на рік – після літа та після зими. І поки що це вся інформація на цю годину. До зустрічі в ефірі.